Сміттєвий колапс у Чернівцях. Місто ось уже четверту добу потопає у відходах. Що стало причиною такої ситуації і як її вирішити? Розбиралася Ольга Паламарюк. Переповнені контейнери сміття посеред вулиць. Вже кілька діб чернівці буквально потопають у відходах. А все тому, що жителі сусідньої Чорнівки хочуть об'єднатися з містом. Наші діти навчаються в місті Чернівці, наші люди працюють в місті Чернівці, на сполучення хороше з містом Чернівці. Тому ми і кричимо зсередини душі, що ми хочемо до Чернівців. Люди письмово зверталися до облдержадміністрації, пікетували й ОДА, і міськраду, та все даремно. Нині у відчаї перекрили шлях до міського сміттєзвалища, яке розташоване саме у Чорнівці. Це її крик душі, і ми мусили показати якось міській раді, щоб вони нас послухали. Якщо не потрібні ми містові, то навіщо нам міського сморду? Уже три дні машини гружені сидять, приїхали пару днів назад сюди, вернулися назад, гаражі вони гружені, сьогодні сказали, що пускають, приїхали, знову не пускають. Отак ми стоїмо вже. Люди кажуть, за перспективним планом Чорнівка повинна була приєднатися до Чернівців. Та на початку грудня вони дізналися, їх об'єднують з іншими селами. Нібито відповідну пропозицію вже відправили до Кабміну. У п'ятницю селяни прийшли на сесію міськради. Ми нічого не хочемо, ми просимо ні дороги, ми їхали, нікуди їхати тою позицією. Але ми хочемо адміністративних послуг. Депутати проти об'єднання, переконують, Чорнівка стане тягарем для міста. Невже Чорнівка, приєднавшись до міста, стане урбанізованим центром? Там будуть багатоповерхівки. Чи вони отримують якісь якісніші послуги, ніж в Чернівцях отримують? Та ні, неправда. У міськраді дії жителів Чорнівки викликали обурення. Має бути відповідна реакція керівництва області, правоохоронних органів. Отже, людей, чернівчан, мешканці сусіднього села фактично шантажують і наштовхують на фактично небезпеку. Небезпеку отримати різні хвороби, небезпеку пов'язану з дискомфортом. Компромісу наразі так і не знайшли, селяни і надалі блокують трасу, а комунальники шукають альтернативні сміттєзвалища. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.